Підкорити книгу рекордів Гіннеса та України. Артем Гарін – дворазовий рекордсмен України з називання знаків після коми числа пі. Планує встановити ще два рекорди – світовий та України. Аналогів першого у світі ще немає. Як триває підготовка – дивіться далі. Этот рекорд, он заключается в том, что я буду писать двумя руками одновременно 1000 знаков после запятой числа пи. Его сложность заключается в том, что необходимо иметь сразу же две линии концентрации, которые равномерно распределяются на левую и правую руку, и при этом хорошо владеть своей памятью, чтобы был открыт еще один канал концентрации, чтобы можно было вспоминать и записывать это. Кожного четверга Артем тренується у цій аудиторії, і будь-який сумчанин може пройти о 15-й годині і задати завдання на визначення порядкового номера після коми числа пі. Підготовка у хлопця триває раз на тиждень, по півтори години, а допомагає Артему запам'ятовувати друг. Діло моє за малим, я просто внимательно слушаю. Артем воспроизводит все 10 101 знак, а я ищу ошибки. Их не так уж много, можно пересчитать на пальцах одной руки, ну, которая 2-3 пальца. А еще задаю порядковый номер, числа либо десятка, и Артем на доске пишет двумя руками сразу. И в этом заключается новый рекорд. Крім цього, Артем планує встановити третій власний рекорд України і водночас побити рекорди Європи. Йому доведеться назвати 23 тисячі знаків після коми числа пі, тобто на пів тисячі більше, ніж у рекорді Європи. 5300. Перший десяток. 316, 24, 99, 345. Нагадаємо, Артем уже встановив в Україні два рекорди. Назвав 5 і 10 101 цифру після коми числа пі. Світовий планує побити через місяць, одразу після того, як отримає відповідь на заявку від книги рекордів Гіннеса. А рекорд України обіцяє встановити влітку. Маргарита Лисенко, Віктор Вапченко. На часі новини.